Нарешті удома. Віндсерфінгіст Олександр Тугарєв повернувся із 31-х Олімпійських ігор. За підсумками змагання посів 23-те місце серед 36 країн-учасниць. Це його дебютна Олімпіада і варто врахувати, що Олександр – один із наймолодших спортсменів. Хоча юнак із Ріо-де-Жанейро нагороди не привіз, але враженнями багатий. Хоч у віндсерфінгу Олександр Тугарєв уже 11 років, але на Олімпіаді цей вид спорту відкрився для нього по-новому. Одної з гонок втратив через вітер, який буквально тиснув зверху, і втримати парус неможливо. Іншу – через засміченість водойми. В одній гонці я отримав дискваліфікацію. Ще в одній гонці я буквально на старті в'їхав в якийсь мусорний. Я не знаю, що це було. Тренер каже, що він бачив, що це був пеньок в воді. Я не знаю, що це було щось тверде, тому що я зупинився і вилетів з дошки. От. Це ще одна. Тобто дві гонки, і це вже багато очків, які я програв. В принципі, я довольний, тому що серед віку я був досить на нормальному місці. Загалом враження від Олімпіади двозначні. Насамперед, каже спортсмен, олімпійського духу, про який прийнято говорити, не було відчутно. Умови проживання не найкращі, багато бруду та злочинності. Власне, обличчя країни відзеркалилося і в самих змаганнях. В нас не працювали душі, причому в хлопців вода навіть йшла з підлоги. Тобто в них там був слой води постійно над плиткою. Вони туди навіть не заходили. Не працювали душі, не було гарячої води, не було напору, не працювали туалети. Два з трьох в номері. У мене не працював кондиціонер. Я спав з відкритим вікном, а якщо ти спиш з відкритим вікном, до тебе залітають комарі. Добре виспатися і відпочити спокійно – найбільша насолода для молодого спортсмена. За тиждень другий – знову за парус. Попереду осінній цикл змагань. А 6 вересня в Бразилії розпочинаються Паралімпійські ігри. У збірній України з футболу виступатиме і наш земляк, вихованець тернопільського інваспорту Іван Шкварло, який, до речі, вже має дві нагороди найвищого рівня змагань.